Чернівці підрахували кількість безпритульних тварин. Ініціатором виступило комунальне підприємство «Центр захисту тварин», з якою метою ведуть облік вуличних собак. Та чи зменшилась їх кількість в порівнянні з минулим роком, знають наші журналісти. Останнім часом жителі Миколаєва чимало сперечалися на цю тему, і багато хто сумнівався в доцільності такого вирішення собачого питання. Однак організатори впевнені, підрахунок вуличних собак дає змогу контролювати популяцію цих тварин, а також дозволяє визначити масштаб проблеми і шукати шляхи її вирішення. Ізучив, благодаря підсчету бездомних животних, ситуацію з їх кількістю в місті Миколаєві, ми... Возможно, немножко поменяем свою работу на КП. Возможно, введем какие-то новшества в нашу работу. Используем опыт других стран и городов Украины, которые успешно на сегодняшний день решают проблему. Щоб полегшити процес підрахунку, місто умовно поділили на 4 сектори. За кожен з них відповідали волонтери, які фотографували собак та викладали зображення на спеціальний сайт. В этом году мы осуществили повторный подсчет животных для того, чтобы увидеть в динамике, как изменяется ситуация, для того, чтобы понять, правильно работает коммунальное предприятие, правильную ли тактику обрал городской совет и вообще город. Сухі цифри показують, що протягом останнього року кількість безпритульних собак суттєво зменшилась. Якщо минулого року, згідно підрахунків, їх було 7392, то на сьогодні 4899. На думку деяких експертів, цей успіх можна розвивати. Предложить серьезное, значит, решение вопроса по бездомным животным. Вот, регистрация домашних животных, идентификация и идентификация бездомных животных. Это позволит прекратить, значит, вброс животных на улице. Програма, яка діяла з 2013 року, працюватиме до кінця 2017. Наступного року буде прийнятий новий документ, з допомогою якого в Миколаєві регулюватиметься кількість тварин без хатченків. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.